Втомився від проблем у своєму місті? Прагнеш змін? Маєш ідеї, як зробити своє місто комфортним? Завдяки ініціативі «Громадський проект» мешканці самі вирішують, на що витрачати кошти міста. Пропонуй свою ідею на сайті «Громадського проекту». Найкращі проекти будуть реалізовані місцевою владою. Знайди «Громадський проект» на сайті свого міста. Вітаємо небайдужих глядачів Суспільного і уявляємо блакитне озеро Гуаїба, крайнього півдня Бразилії, де розташоване місто Порто-Алегрі. Чому тут, у Запоріжжі, в рідній Україні, в останній день січня ми тепло згадуємо це місто? Тому що його мешканці першими в світі у 1989-му придумали, як безпосередньо, особисто долучитися до розподілу коштів свого місцевого бюджету. Тоді і виникла ця соціально-економічна інновація, яка нині зветься бюджет участі чи громадський бюджет. Звідти і звідтоді прекрасна ідея дуже швидко поширилася світом і старою та новою гоноровою Європою і Британією, і цікавою до всього нового Канадою. І от в 2015-му ідея вперше зазвучала в Україні. Тож не дивно, що жителі Запоріжжя не так добре знають про бюджет участі, як жителі Порто-Алегрі та інших міст, ну і не так добре, як вартує знати, щоб жити в класному сучасному місті. Це підтверджує бліц-опитування сьогоднішньої теми дня. Ну, щось. Що саме? Так, зараз не зберу все докупи, вже чув, щось чув. Ну, так, знаю, що це займається місцева рада. Ну, взагалі нічого. Я новості не смотрю, тому нічого не можу сказати. Все равно врут. Ви не вірите, не довіряєте. Ну, а взагалі, от хотіли б брати участь у таких конкурсах? Або чому там? Ну, вони доречні, вони мають бути, але саме я, мабуть, ні. Бо... Ну, я трохи іншого знаю. Ну, немає часу на таке просто. Але вони, ну, доречні. Не знаю, чи брали ми, але ми постійно звертаємося до місцевої громади. У нас от проблеми з будинком, і ніяк ми їх не вирішимо. Ну, так оно, по ідеї, должно бути, как бы. Но на самом деле немало вериться, що так происходит. Как бы. Розказують, не завжди красиво. Активним, пасивним скептикам і оптимістам зараз будемо відповідати у цій програмі, бо від завтра стартує інформаційна кампанія про бюджет участі, про громадський бюджет Запоріжжя 2018. Що це, для чого це, а головне, для кого це і як це працює? Ось про це сьогодні в темі дня. Я дуже рада, що в нашій студії сьогодні такі гарні гості, які готові про це говорити. Власне, за інформаційну кампанію, я б так сказала, відповідаєте ви. Наскільки я розумію. Вікторія, мабуть, зараз почне і буде про це говорити, але я нагадаю до того, що ми в прямому ефірі, не випадково, для того, щоб ви, дорогі глядачі, могли поставити свої запитання і з'ясувати або якісь тонкощі, або загальну ситуацію із бюджетом участі, і з тим, наскільки можна вплинути на розподіл грошей нашого бюджету, щоб вони витрачалися точно для тих потреб, які вами усвідомлені. Прошу, не забувайте, телефонуйте. Ну, а Вікторія, власне, ми говорили, ми цю тему піднімаємо із Катериною, з Вікторією з 16-го року. Так обережно, так намацально, ще обережніше беруть участь в бюджеті участі. І ви чули скепсис. Вікторія. Ну, мабуть, почувши скепсис, ми його чуємо вже третій рік поспіль, і внаслідок таких відгуків мешканців і розуміння, мабуть, свідомості подальші проєктів в рамках громадського бюджету, народився проєкт «Змістовно», який направлений на популяризацію громадського бюджету, на залучення мешканців до участі в громадському бюджеті та надання певних навичок в написанні аплікаційних форм. «Змістовно», я тут хочу долучити, що тут цікаво обіграно «з місто». Так. Да, ну, то...
то змістом, бо тут дуже важливо і змісту, зміст суть, содержання на українській, на російській мові, щоб дійсно це був проєкти, які подавалися вже в рамках громадського бюджету, вони були змістовними і вони були корисним, для міста. І для міста, так. Ну, тобто для міста, як для його жителів. Так, для... Це я так втрутила, щоб ще раз пояснити. Отже, проєкт змістовно, і що у нас відбудеться завтра? Завтра у нас відбудеться вже старт інформаційної кампанії, як вірно було зазначено, для 2018 рік. У нас передбачено дуже багато активностей в рамках інформаційної кампанії. Це і перше буде це семінар з елементами воркшопу. Далі ми вже будемо працювати з представниками місцевої влади, департаментами управління, які саме відповідають вже за реалізацію проєктів в рамках громадського бюджету. Надалі у нас будуть місцеві активісти, які будуть популяризацію, проводити таку інформкампанію з людьми. Наступним етапом це тренінги, семінари, вже подача і підготовка проєктних заявок. Далі буде ярмарка, або ми називаємо марафон проєктів в кожному районі міста. І в травні місяці подача. Ми зараз про це більш конкретно і детально, бо так зараз важко сприймається весь список цих заходів, які плануються. І я сподіваюся, що в програмах «Тема дня» ми будемо ще на кожному етапі це додатково, або в інформаційній програмі «Телекур'єр», або в «Темі дня», якщо треба буде більш детально. Але до Катерини я хочу теж ваш відгук і відповідь на цей скепсис, бо я знаю, є матеріали і по 16-му, і по 17-му роках. Як, ну, що можна відповісти змістовно на такий скепсис щодо «всі говорять, нічого не робиться»? Ну, по-перше, доброго вечора всім. По-друге, хочу сказати, що найголовніше в цьому розумінні потрібно починати з себе. Наскільки людина сама цікавиться тими подіями, які відбуваються в її місті, що можна зробити для того, щоб щось змінити, якимось чином вплинути на ті чи інші процеси. Тому що більшість людей, на жаль, в нашому суспільстві, вони звикли до того, щоб покритикувати, сказати, що все не так. І ми тому і маємо зараз виключно критику, а не підтримку тої ініціативи, яка є. Жоден не спитав, а що є? Ну, якщо людина не знає, то вона має спитати, якщо вона цим цікавиться. Тому від цього і потрібно починати. Щодо змістовності в цифрах і фактах. Громадський бюджет міста Запоріжжя стартував у 2016 році. В той час міська влада і депутати виділили 5 мільйонів гривень для того, щоб реалізувати певні проекти, які виграють. Тобто те, отже, 16-й рік теж в травні оголошено було конкурс. В 16-му році у нас було це оголошено в липні. Тому що не встигали на травень. Тому що ми першу половину року приймали положення, якісь певні аспекти, ну, певні правила гри, як кажуть. І ці 5 мільйонів – це був який відсоток від міського бюджету? Наскільки я пам'ятаю, 0,1%, тому що у нас один з невеличким мільярдом був в 16-му році бюджет. Отже, 0,1%. Але це 5 мільйонів, які виділялися з міського бюджету для того, щоб активні громадяни могли подавати проекти і реалізувати якісь свої ініціативи. Ідеї, ініціативи щодо благоустрою міста або, ну, там можна було якісь фестивалі, щось до просвітництва, ну і таке інше. Як теми це було? Всі абсолютно. Першого року приймалися всі. Було багато пізніше закидань з боку мешканців про те, що багато шкіл і дитячих садочків взяли участь у цьому процесі. 17-й, так тільки вони і перемогли? Ні, в 16-му році ще більше. В 17-му вже краща ситуація, ніж в 16-му. Але це говорить про те, що педагоги найбільш активні. Я вам хочу сказати, що якраз це та частина небайдужих людей, яка цікавиться, де можна взяти гроші, бо вони на сьогодні – це палка двох кінців, тому що з одного боку, так, є певне фінансування в галузі, але ми розуміємо, що це фінансування зовсім невеличке. І проекти майже всі за своєю сутністю були наступного спрямування. Спортивний майданчик в школі, який використовує абсолютно всі мешканці того чи іншого мікрорайону біля тої школи, або якісь споруди, які пов'язані, ну, в більшою мірою зі спортом, а ще, окрім того,
людей, які з обмеженими можливостями, так само для них будували якісь певні речі. З особливими пришкільні, потребами, так, з особливими потребами в пришкільних ділянках. Угу. Або, наприклад, проєкт навчання правил дорожнього руху на пришкільній ділянці. Тобто, прекрасно. Це ті речі, які не стосувалися там зовсім маленькою кількістю людей, або там, наприклад, кабінет фізики, там щось таке цікаве. Був такий проєкт, але він був відхилений, тому угу. що є певні критерії подачі проєктів. Угу. Цього року ми змінили, минулого, вибачаюся, ще в 17-му трошки. В 17-му році змінилися трошки правила гри, і вони стали жорстокішими, тому що в 16-му... ну, вони обмежили якраз у ті можливості для невеличкої кількості, угу. обмежене місце для того, щоб його відвідати можна було, і таке угу. інше. І вже, наприклад, ОСББ подавалися виключно на вуличне освітлення. Це ага. проблема, яка не вирішується, на жаль, в тому обсязі, який необхідно. Ті ж самі пришкільні подвір'я. Ні, це ж не просто освітлення, це енергоекономні технології. Звісно, ну, тобто звісно, те, там не просто поставити ліхтарики, потім так. Угу. Тобто там, звісно, це енергозберігає в рамках енергозберігаючої програми. Тому на сьогодні ми в 17-му році вже побачили більш активну частину просто громадян. До речі, в 16-му році, в 17-му запрацював проєкт «Змістовний», який збирав на вуличні лекторії, пояснював житті чи інші речі в написанні, в навчанні. Це якраз була весна, коли ми готувалися, був початок до подачі в тому числі. Тому інформаційної кампанії, звісно, недостатньо в місті Запоріжжя. Але я хочу зазначити, що громадський бюджет міста Запоріжжя не фінансується. Немає окремої програми, за якою би виділялися додаткові кошти на інформаційну, на підтримку якихось там аспектів. Але найголовніше нам сьогодні, те, що нам дорікнув глядач, говорити гарно вміють, а як робити, що всі проекти, які були в 16-му, які перемогли, вони були втілені, чи були там проблеми все-таки, і грошей не вистачило, чи не додалися, чи проблеми проекти... були по двох проектах. Я нагадаю, що в місті Запоріжжі до сьогодні існувала градація тільки по одній цифрі, це 300 тисяч. Так. Один стільки проєкт має проєкт. Угу. коштувати не більше, ніж 300 тисяч. Але координаційна рада мала можливість об'єднувати подібні проєкти або стосовно якоїсь певної території, угу. і вони мали до мільйону коштів. Мільйонник у нас виграв тільки один, тому маленькі проєкти якраз більш активна ага. громадська. Більш динамічна швидше, і більш мобільна. Процес, так. Угу. Але, тим не менш, така позиція. Було 21 проєкт-переможець, і станом, в мене офіційна зараз інформація, станом, до речі, сьогодні на сесії міської ради звітували про це і прийняли це рішення. Uh-huh, uh-huh. Станом на 31.12.2017 року процент виконання по всіх проєктах 95% uh-huh. за рахунок зменшення вартості проєктів. Тобто 100% на сьогодні реалізовані, реалізовані uh-huh. всі проєкти. І я хочу сказати, що це в Україні майже не єдиний випадок 100% реалізації всіх проєктів на першому році впровадження. Отже, сьогодні прозвітували бюджету. Про те, що проєкти 16-го, які реалізовувалися 17-му, здійснені. І це мали депутати затвердити, що кошти використані, і все нормально. Прозвітувати, до речі, про ці кошти. Питання угу. було. У нас декілька проєктів неправильно обрахували. Ага. Ну, за рахунок чого зменшення коштів? Давали 300 тисяч, забивали, але вийшло там 297, 280. Угу. Тобто тут якраз оця цифра зменшилась. Угу. А щодо, було два проєкти. Це спортивний майданчик на Південному мікрорайоні і ще один проєкт, які вийшли за межі 300 тисяч. Більше, Додатково сесія виділяла впродовж року, впродовж реалізації ці кошти з міського бюджету, тобто можна сказати, що у нас... Щоб заохотити все-таки активних і показати, що робиться, що робиться. Тільки робіть. І тому минулого року з оглядом на ці додані кошти майже 6 мільйонів, зрештою. Користує. Ну, і ми тепер говоримо про те, що от переді мною найпопулярніші проекти 17-го року, які будуть реалізовуватися цього 17. року. І тут знову таки заміна застарілої огорожі по периметру дошкільного навчального закладу. Центр розвитку дитини «Надія», знову таки дошкільне, вуличне освітлення дошкільного навчального закладу «Славутич», маленьким ніжкам комфортні доріжки, універсальний спортивний майданчик і баскетбольний майданчик –
ліцей «Перспектива». Це от ті, що п'ятірка найпопулярніших, за яких найбільше голосували. Знову освіта у нас на перших. Ну, значить, найактивніші, тут все зрозуміло. Освіта, просвіта. Тоді, якщо можна, Вікторія, ще раз, як пояснювати, кому пояснювати і як міряти тенденцію, ну, наскільки все-таки ця інформація стає дієвою, ну, а не тільки інформація. Ну, чому заклади освіти? Заклади освіти, да, дуже активні в нас і заклади медицини. Цей проект народився саме, ну, нами, громадськістю, яка, ну, теж була обурена, чому дитячі навчальні заклади, батьками, медичні. Батьками сказати, да? Ну так, чому вони? І ми почали, ну, не критикувати, що влада обирає, чи громада обирає тільки тих чи інших, а маленькі проекти з громадських організацій не обирає. Може, в цьому є проблема. Ми почали дійсно розбиратися, що активні є батьки, активні є пацієнти тих чи інших вже медичних закладів, і вирішили, що, мабуть, потрібно просвітництвом займатися, інформаційною кампанією, а може, дійсно, наші громадяни не знають, мешканці, про цей механізм, який дійсно дієвий. Ми бачимо, що вони ці проекти реалізують, і фінансова підтримка є, і кожного року депутатський корпус закладає ту іншу певну суму. Uh-huh. Тому ми почали виходити в люди. Uh-huh. Може, не так достатньо інформаційної кампанії, але ми збирали 20 осіб, 30 осіб. Це були публічні лекторії. В кожному районі міста відбулися такі зустрічі. І в теплий так, період, це був весняно-літній період. І ми розповідали, ми говорили, ми обговорювали ті чи інші ідеї, які в них є, ті проблематику. Ми брали базу ідей, які, в принципі, цього року можуть стати вже суть тими чи іншими проектами, які в травні можуть бути подані в рамках громадського бюджету, а в березні місяці, завдяки нашим експертам і допомоги координаційної ради, допомога в написанні, угу, в обґрунтуванні, в вирахуванні, ну, тих чи інших витрат. Бо так, це дуже важливо. Можна тому що мати, ми розуміємо, що ідею, да, прекрасна ідея, але вона в нас є певні вимоги, що це повинна бути компетенція міської виконавчої влади, щоб департаменти управління змогли реалізувати. Це повинно бути щось інноваційне, цікаве, а не тільки там огороже. Це повинно бути місце для відвідування великої кількості населення. Ну, тому якогось креативного розвитку. Так, так, і ми почали вже інформаційну компанію не тільки там листівочки, бікборди, це, ну, не є дієвим на 100%. Ми почали виходити до людей, проводити такі інтерактивні світове кафе в рамках тих чи інших форумів. До речі, я хотіла, вибачте, ви сказали воркшоп, щоб було зрозуміло нашим глядачам, що це. Це практична робота. Практична робота. Так, я вже можу відкрию, да. Завтра в нас будуть три такі об'єкти, відомі для запоріжців, але вони знаходяться, ну, трошки в занедбаному стані. І будемо по цим трьом об'єктів вже опрацьовувати, що можна тут змінити, що можна покращити, що можна додати, який взагалі креатив до цієї місцевості можна застосувати. Ви можете сказати? Це буде завтра. Ні, чи вже це інтрига? Це інтрига. Завтра вже хто відвідає наш семінар, який відбудеться 1 лютого, так, з 11 години до 15 у Запорізькому обласному центрі молоді та студентів. І вже така друга частина буде присвячена практичному завданню. Отже, три знакові для Запоріжжя об'єкти ви виносите на обговорення, що такі, не ними... може не знакові, а відомі. Відомі. Так, угу. Відомі, що і з ними щось можна точно ще, зробити. Що нам наша спільнота, учасники семінару запропонують зробити. Ну, наша творча група буде, то ми відзнімемо і дізнаємося, а потім дізнаємося. І дуже приємно, що ваша творча група. На жаль, ще я б хотіла сказати, що засоби масової інформації не повністю висвітлюють, так, реагують. Ну, я, наприклад, ну, не знаю, да, там 20 проєктів, де вони. А я думаю, що можна було б і по кожному об'єкту, у мене тепер зародилася така ідея, ми самі відфотографуємо, напишемо маленькі репортажі. І обов'язково прекрасно в соціальних візитівку, так, візитівку про кожному з цих об'єктів. Тому що довірили в це, так, так. І довіра повинна у мешканців, довіра. Оце відкритість, так, і це доступ інформації. До речі, я хотіла би ще декілька слів сказати до того, що промовила зараз Вікторія. Справа в тому, що перше, щодо авторства, на даному етапі це автор проєкту є мешканець, який зареєстрований в цій територіальній громаді, тобто в місті Запоріжжя. Тобто це має бути житель Запоріжжя. Голосу, з правом голосу. З правом голосу. Тобто, тільки Запоріжжя. Будь-хто, тільки Запоріжжя. Ми зараз говоримо про громадський бюджет, да, міста, да, Запоріжжя. Або на сьогодні є студентом і навчається в цьому місті, і звісно, що певний час мешкає. Або трудовим мігрантом.
а будь ласка, або переселенці, які є на сьогодні, у них є довідка про те, що вони тут зареєстровані. Так. Тобто ми не прив'язуємося виключно до паспортних даних, але людина має на сьогодні бути членом цієї територіальної громади. Це важливо, тому що тільки той, хто проживає, переживає. Так? І це персонально, тобто має бути авторство. Проекту. Авторство у нас персонально, на це звертаю увагу. Сума яка? Цьогоріч, і цьогоріч, трошки, так. Цьогоріч у нас 10 мільйонів гривень. Загалом, з минулого року більш. Теж було так, 10 мільйонів. Так, 17, так, 18. І у нас дещо є зараз пропозиція по зміні малих і великих проєктів, тобто малі на 300 тисяч і великі на мільйон відразу, щоб подавалися в різних категоріях. І було зрозуміло, що одразу є великі проєкти, якісь там кошти. Тобто це прямо може і капітальне якесь будівництво, чи в принципі, мільйон це недостатньо? Так, чому достатньо? Якщо це невеличкий об'єкт, ну, так. Дивлячись на те, бо що... у мене одразу запитала, мости можна добудувати? Ну, мости навряд з бюджету, але це те, що болить, і люди про це питають. По-друге, до того ж, хочу додати, що коли цей автор подає свій проєкт, є певні умови подачі, і тут наголошую, що автор все ж таки подає ідею правильно оформлену. Це не проєктна діяльність, тому що всі бояться цього слова, бо проєкт потрібно певним чином оформити для того, щоб його подалі подати. А тут ідея тільки правильно прописана і в межах положення про громадський бюджет. Ну і наскільки тут потрібні знання, фахові знання в бухгалтерії, економічні? Ви знаєте, ми от на перших своїх семінарах ми про це говорили, про те, що достатньо сьогодні зайти в інтернет, загуглити ту чи інший вид роботи, наприклад, або кошторис, да. Ну, скільки коштує той чи інший, наприклад, дитяча теж майданчик той же. І приблизно забити, скільки коштує та гойдалка і скільки коштують роботи по її установці. Або може бути простір креативний, це теж все рівно, меблі. Будуть обраховувати це потім фахівці департаменту і управління, які несе персональну відповідальність надалі за обрахунки. Але яким має бути цей об'єкт? Як він має виглядати? Мають бути елементарні креслення і елементарні розрахунки. І хто виконує? Виконують профільні департаменти і управління, до тематики яких належить той чи інший проєкт. В свою чергу, автор має можливість на кожному етапі бути залученим, контролювати, навіть пропонувати виконавця послуги, якщо це якийсь специфічний об'єкт. Сигналізувати, якщо йому не подобається, якщо він вважає, що кошти не достатньо гарно витрачаються, якісь корупційні схеми він може і куди? Ну, по-перше, залучати до цього координаційну раду з питань громадського бюджету, тому що у нас на 5 число кожного місяця профільні департаменти управління звітують про стан виконання, і звісно, що ми маємо можливість на певному етапі, якось відреагувати на ці процеси. Ну і в будь-якому разі у нас є міський голова, на міського голову ніхто ніколи не відміняв написати листа про те, що я вважаю, як автор проєкту, що щось відбувається щось не так. Щось ну не і так. Є засоби масової інформації, які, як сказала Вікторія, на жаль, поки не так активно долучилися, але оце і є наша колективна, але і індивідуальна відповідальність за те, щоб 100%. Наше місто ставало кращим. Якщо є якісь питання у наших глядачів, будь ласка, скористайтеся можливістю, бо ще є трохи часу в ефірі. У мене запитання ще раз. Ми дуже швидко сказали, яким чином буде проходити інформаційна кампанія. Отже, завтра, ну, цілий день, з 11 до 15. Да, до 15 години. Це такі перші кроки інформаційної кампанії. Так. Що далі? Найближчий план? В лютому місяці будемо навчати таких агентів змін. Їх шість осіб визначили, які будуть вже спілкуватися з людьми на території. Агенти, тобто, це тому, що ви Агентаєва? І ви тому агенція змін? Ні, не знаємо, щось в нас так. Добре, агенти. Ми люди, які... від радянського агітатори. Так. Ми просто прийшли в нього. Компанія, агітатори, так. Бо тоді агенти вже змін. Хочеться про акул пера, да? Ну, це вже далі. Вже то напишуть про те, що це вже в травні. Ось не так, ну тут дуже важливо, ну то вже пси демократії. В березні
і в квітні ми будемо навчати. Тобто будуть дві групи, ми так орієнтувалися, це буде близько 20-25 осіб, які будуть навчатися там певний період часу. Може бути там кожного вівторку, чи може бути вихідний. Це 4. Безкоштовно. Безкоштовно. Це будуть наші експерти, залучені тренери, які будуть вже допомагати із ідеї перетворити в ту аплікаційну форму, да, той документ, який потрібно буде надати. Аплікаційна форма – це і те, і є те, що треба заповнити так, для того, так, це такий, да, документ, свої якісь бачення, перекласти на мову папір, цифр, так, і мову цифри, літер. Да, в літер. Да. Ну і ще до інформаційної кампанії хочу додати, що зі свого боку зараз управління з питань внутрішньої політики, преси та інформації, яке є членом координаційної ради, ми на сьогодні працюємо над розширенням сайту для того, щоб сайт з питань громадського бюджету не був виключно для голосування, а був насичений інформацією про те, що, де, коли, куди звернутися, що відбувається. Якраз там розмістити інформацію про реалізовані проекти, про заповнення аплікаційної форми. Тобто наситити його так, щоб було з чим запрацювати, тоді буде простіше зворотній зв'язок відчути. Прекрасно. Що чогось не вистачає. Ще трошки додав, і в квітні, і та частково в травні буде марафон проєктів. Тобто ми будемо їздити до кожного району в місті, зустрічатися з людьми, які мають теж ідею, але не потрапили до тренінгу, не мали можливість. І ми протягом дня будемо писати, тобто марафон, дуже швидко їх ідею перетворювати в проєкт. Дуже цікаво. Зараз це дуже так як сконденсовано і скомпресовано в анімаційній формі про те, що ми зараз говорили, щоб ще раз нагадати, що і далі вже будемо підбивати підсумки сьогоднішньої теми. Увага на екран. Тепер ти, пересічний мешканець, можеш брати безпосередню участь у вирішенні актуальних проблем свого міста. За допомогою ініціативи «Громадський проєкт» ти можеш вирішувати, як саме витрачати частину коштів міського бюджету. Хочеш новий сквер чи спортивний майданчик? Прагнеш організувати фестиваль? Запропонуй свою ідею щодо підвищення рівня життя та розвитку міста. Знайди однодумців та віддай свій голос за найкращий проєкт. Подати громадський проєкт просто. Заповни реєстраційну форму на папері чи онлайн. Додай перелік витрат. Збери підписи на підтримку. Зареєструй проєкт в пункті супроводу чи онлайн. Презентуй свою ідею та слідкуй за перебігом голосування. Проєкти, за які проголосує найбільше мешканців твого міста, будуть реалізовані вже наступного календарного року. І ми вже підбиваємо підсумки певні. Тут все правильно сказано, чи є якісь корективи до того, що ми щойно тут побачили? Подали проєкт в травні, в вересні проголосували, і в жовтні подача їх на сесію, і наступного року вони реалізовуються. Про те, що голосувати, про те, що збирати підписи, так воно все так, і є. Так. Цьому всьому ви будете навчати. Тобто тут дуже важлива і класна ідея, і підтримка цієї ідеї городянами. Так. І тут не може обов'язково бути фальшування, тому що голосування відбувається онлайн, і можна підійти і проголосувати, аби тільки було бажання. В паперовому вигляді так. І найголовніше, це те, потрібно розуміти, що якомога більше кількістю людей потрібно розказати про свій проєкт. Тому що якщо ти автор, ідея класна, але про неї ніхто не знає, і над цим ми теж працюємо, яким чином це сьогодні втілити, щоб чули мешканці про ті проекти, які подаються. Це також частинка інформаційної кампанії. Ну, от минулого року найбільшу кількість на 1580 голосів. Ну, а врешті це не абсолютні, а відносні цифри, тобто ті, що найбільше. Да, і там рейтингове голосування, це теж дуже важливо. Що ще дуже важливо сказати сьогодні? Для того, щоб далі ми могли продовжувати цю тему і щоб в травні 18-го вже були цікаві сказати, креативніші проекти. Можна я так буквально одну фразу? По-перше, вірити, не сумніватися в тому, що це можливо, бо це вже є і це є факт. А по-друге, все ж таки відійти від освітлення доріг, майданчиків, а подумати про те, що може наше життя зробити краще. Освітлення теж потрібно, але треба вже наступний рівень. Тут я абсолютно погоджуюся. Я хотіла сказати, не бути байдужими і вірити, і обов'язково мріяти. Тому що
та мрія, яка є у вас, може бути реалізована завдяки громадському бюджету. І це дійсно реалії нашого міста. І це не тільки те, що там облаштування, поліпшення, це і фестивалі, це може і облаштування освітні просторів, це дозвілеві заходи, соціальні моменти, освітлення, так, може бути благоустрій, інфраструктура, освітницькі певні проекти, яких теж не вистачає. Екологія, які дуже потрібні Запоріжжю. Так, екологія, що дуже для нас актуальна, та енергоефективність. Тобто свій творчий потенціал тепер можна реалізувати за гроші міського бюджету, так, підказавши свої владі. Свої мрії, так сказав, да, мрії. Підказавши а владі, окрім того, ще одна така ремарочка щодо завтрашнього воркшопу, то якраз завтра будуть вчити, як можна реалізувати себе не тільки за гроші. І це найважливіше. От на цьому ми завершуємо. Ви тут наінтригували, і я сподіваюся, що будуть ті, хто до вас долучаться завдяки нашій сьогоднішній темі дня. Я теж закликаю це зробити, бо завтра ще й дуже цікаві гості їдуть до нас з Києва, ті, хто сюди впроваджували цю ідею. Отже, не тільки за гроші реалізовувати себе, ну і за гроші теж. Спасибі вам, спасибі Дякую. Всім, хто був з нами. Дякую, Олечка. Хай зміняється наше місто на краще.